Коронавірус підняв паніку по всьому світу. Карантини у багатьох країнах, щоденні новини та невтішні прогнози. Це реальність, у якій ми зараз живемо. Але, як показує практика, паніка – наш перший ворог. І дуже важливо, що є люди, які зберігають у такій ситуації спокій. А дехто навіть встигає жартувати. Сьогодні ми покажемо людей, які не втрачають сміливість та почуття гумору, попри будь-які небезпеки. Адже сміх продовжує життя. Під час пандемії з'явились нові звички. Одна з них – битися за туалетний папір. І хоч дефіциту ніякого вже немає, літні люди продовжують ходити у магазин, як на поле битви. Що потрібно, аби стати діджеєм на самоізоляції? Насправді всього дві речі. Ваш телефон та, мабуть, неочікувано, але кухонна плита. Тільки будьте готові, що такий перформанс буде із запахом газу. Кому на карантині зовсім нічого робити, час перетворюватись на павука. Чи це настільки вдома брудно, що аж страшно торкатися підлоги? Ресторани та кафе потроху починають відкривати літні тераси. Однак через фінансове становище не усі можуть собі це дозволити. Саме тому вдома можна зробити свій екранний ресторан. Щоправда, задоволення від їжі отримаєте тільки емоційне. На карантині дах будинку може перетворитись на справжнє людяне місце, де можна відпочити та навіть відкрити нові таланти. До чого тільки не доводить ізоляція, аби десь вже прогулятися. Довіряйте лише офіційній інформації, застосовуйте засоби гігієни та не забувайте мити руки. Карантин – це міра безпеки, а не привід для паніки.